Мурал площею 200 квадратних метрів намалював робот в естонському місті Нарва. Це найбільше зображення у світі, яке створили за допомогою балончиків з фарбою. Машина складається з двох частин – самого розпилювача, який рухається по вертикальній стіні, і стаціонарного пульта управління. На створення муралу робот витратив близько 11 годин. За словами розробників, у людини на таку роботу пішло б кілька тижнів.